товарищи у вас Миколаївщина, привітати. З Днем народження душі. Бо коли людина народжується, Бог надає нам крила. Деякі люди, мабуть, по життю втрачають, але ви не втратили. Я вам дуже вдячний. Я хочу подарувати, тому склалося так, що я маю відношення до створення Української добровольчої армії, яка була зроблена по об'єднанню 5-8 батальйону і госпітальєр наших. Дуже гарна дівчата. Тому цей прапор, він для нас є, ну, не просто річчю, але за цей прапор ми йшли на визволення. Сьогодні стоїмо на штабі боротьби за нашу незалежність, соборність нашу. І я перша людина, яка приїхала до Миколаївщини і наголосила, що ми разом будемо розбудовувати українську соборну самостійну державу. Тому я від щирого серця, від всіх моїх побратимів, від Дмитра Яровича, від комбата Чорного, від комбата Черня, від командира нашого штабу Сокол, від Андрія Богена, від усіх легендарних кіборгів, які захищали Донецький аеропорт, які сьогодні вбили. Я вам передаю, хай залишається собі спогад про нас. Дякую. Хочу ще таку від нас, тому що Миколаївщина, вона була створена на Оліві, це ще минулі часи. От. І була така монета, на якій є герб, який символізує, що взагалі відбувалося в цих портах, і врешті, хай воно на згадку залишається. Ну і пам'ятна така, при нагоді, хай теж залишається у вас, я знаю, що буде багато це від мене, я особисто зробив таку вам подяку за те, що ви у нас є. Я дякую вам за те, що ви, ваша область, одна із перших сепаратистів знищила із позовних програм. Люди щирі там, люди відверті, люди чекають, і люди завжди будуть боротися за свою перемогу. І не видобуть її метро. Я дуже вдячний. І я думаю, що вже в повітрі вітає перемога.